Подорож у просторі й часі. Саме так можна описати виставку дніпровського художника-живописця Михайла Кублика, присвячену Дню Незалежності України. Ескізи, станковий живопис та акварель. У таких жанрах представлені полотна, які автор створював протягом життя. Ділиться пензлем та фарбами, прагнув передати красу краєвидів рідної землі. Я багато їздив по Україні, написав кілька сотень етюдів, і вони представлені. Також на цій виставці представлена моя акварель. Ну, така лірика фантастична, акварель, разнопланова, але найцікавіше в цій живописі – це Україна, моя село Шульгівка, хати під стріхами. Роботи митця у будинку мистецтв експонувались неодноразово, та у такому масштабі – вперше. Щоб умістити понад сотню творів, задіяли 4 зали. Це масштабна, я б сказала, навіть унікальна виставка підсумок діяльності відомого художника Михайла Олексійовича Кублика. Багатожанровий, багатовимірний художник, який свою творчість присвячує незалежності і Дню Незалежності України. Дніпрянка Валентина каже, не змогла прогавити подію. Про виставку дізналася від друзів. Прийшла і не пошкодувала. Ділиться, емоції переповнюють. Все многообразие его тем, жанров. Вы знаете, мне очень нравятся вот такие сочные живые мазки. Ему все удается, и природа, и старина, и город, и село, и озеро. Вы знаете, ну вот все буквально. Пані Валентина із творчістю митця знайома вже понад 30 років. Говорить, не пропустила жодної виставки. Подивилась ці картини, життєво такі мазки чудесні. Така його рука, він відрізняється від своїх, від усіх інших. Він працює на людей, на Україну, на нашу державу. Експонуватиметься виставка до 14 вересня. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».